Петро Дмитрович, якщо ви десь ознайомилися з тими цим заходом, що проводиться вже багато років в Сполучених Штатах Америки, ви мали би знати, що цей захід передбачає дуже багато таких форматів зустрічей з різними політиками, де кожний по своїй спеціальності має можливість, крім одного з сніданків, значить, я маю на увазі всі три дні, є можливість провести такі зустрічі і вирішити ті питання, які сьогодні є на території ті чи іншої держави. Згідно розписаного графіку і програми посольства України в Сполучених Штатах Америки, ми також були включені в офіційні, скажімо, групи, делегації з української сторони, де зустрічалися з політиками, конгресменами і в різних державних департаментах і різними політиками. І я вважаю, що ми досягнули дуже на цих зустрічах багато чого. По-перше, виконали ті завдання, які були поставлені на всю нашу групу, делегацію, не тільки від Чернівецької області, але група, яка представляла всю Україну, де було донесено нові адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, реальну ситуацію в Україні. І я був також здивований тим, що дуже багато політиків, від яких залежить теж багато, як вони будуть діяти в тій чи іншій ситуації, вони не мають достовірної інформації, що у нас відбувається. Я міг почути ті відповіді, які вони нам надавали після нашої такої обґрунтованої інформації, як сьогодні дійсно ми захищаємо територіальні цілісності нашої держави, а не наступаємо на так, як вони кажуть, і ми дійсно хочемо на сьогодні, щоб в нашій державі був мир, і ми максимально для цього і ми боремося. Було дуже багато ще питань. Я думаю, я готовий ще надати відповідь. А що стосується що досягнули ми для нашої області окремо, якщо говорити що не на загальнодержавному рівні, а для області, ми мали зустріч з нашим депутатом обласної ради, який є лікарем, Рошкою Гавриловим, з відповідними громадськими організаціями, які в минулому постачали у нас в Україні медичне обладнання. Він підняв це питання, і нам обіцяли ми допомогу в тому, що найближчим часом зможуть нам виділити і допомогти у цьому, щоб ми отримали таке обладнання. Дана організація в свій час навіть працювала з Катериною Ющенко. Вони також отримали Сполучених Штатів Америки це обладнання в свій час. З того часу вони не продовжували таку роботу, але вони були зацікавлені в тому, що ми готові сьогодні працювати і отримати це обладнання. Рошка обіцяв, що він подасть список необхідного обладнання. І, звісно, ми маємо надію, що це питання буде також вирішено.